Отже, що ж тут відбувається? А тут відбувається ось така краса. Зараз я оформлюю край у пулера і вже пройшовся цупки наждачним папером. І значенням 300. 300 зернистість усього наждачного паперу. І зараз беру більш тонкий 600. І за допомогою нього і рівної поверхні продовжу далі формувати зріз. Я зробив такий зріз, що трохи завалив його на лице і на виворіт. Тобто я його зробив не перпендикулярним, не прямокутною формою, а трохи округлою. І саме за допомогою наждачного паперу я і зараз хочу продовжити цю процедуру. Рухи роблю в одному напрямі, щоб шкіра не щоб шкіра ще й паралельно загладжувалась, а не ставала дибке. Тому процес трохи затягується в часі, але воно того варте. Я хвилювався з приводу того, що як себе поведе лакована поверхня. Чи не буде вона здиратися шматками, чи якось злізати фарба. Ні, лак виявився досить тривким, і він гарно витримується на вантаженні. Тобто лак зрізається наждачним папером дуже обережно, дуже перервах між терцям я обпікаю, обсмалюю край, щоб зайві крихти попідпалювати, і при цьому край стає ще більш жорстким, тобто його легше оброблювати наждачним папером. Так, поволі, наче з дерева, формує сам край. Чим рівніше буде цей зріз, тим легше буде наносити фарбу, і тим краще воно буде триматись. І менше шарів доведеться нанести для того, щоб досягти рівної, гладкої, однорідної, фарбованої поверхні краю. Казати точно наперед, коли варто зупинитись, коли варто завершити процедуру полірування, неможливо. Неможливо, оскільки цей процес поміряти лінійкою не вдасться. Тут суто на твої відчуття. Коли ти вважаєш, що о, цей край мені подобається, рівно настільки, як він виглядає, рівно настільки, як я собі уявляв, бо як я хочу, щоб він виглядав, тоді ми і зупиняємося. Тобто, як ти бачиш, методика обробки доволі проста, і вона нічим геть зовсім не відрізняється від аналогічних дій, які ми проводили зі шкірою рослинного дублення. Вона точно така ж, як якою буде при обробленні, наприклад, ремінної шкіри хромового дублення, ремінної заготовки хромового дублення. Вся справа в розумі полягає. Тобто, наскільки сильно ми прикладаємо, зусилля, якого ефекту ми хочемо досягнути, з якою шкірою ми працюємо. Тобто, так багато складових, якість яких визначається суто інтуїтивно, що написати універсальну методику, ну, ось методика є, вона універсальна. Гарно зрізали, обробили наждачним папером
малої зернистості, потім взяли наждачний папір більшої зернистості, чухаємо в одну сторону, ось і вся методика. А ось ці дрібнички, ці особливості процесу, вони вже стосуються особисто тебе як майстра і проєктуються на те, з якою шкірою ти працюєш і якого результату хочеш досягти, коли виріб буде готовий. Якщо в тебе виникло питання щодо того, а як я дізнаюсь, коли воно буде готове, коли воно буде виглядати таким чином, як мені подобається, або взагалі, а як воно має виглядати, то відповідь на це питання дуже-дуже проста. Ти відчуєш той момент, коли буде досить. Коли буде досить шліфувати, коли буде досить фарби, коли буде досить напуску для загину краю, коли буде досить обрати в якості базового кроку для виробу 3,38, а не 3,85. Все це буде для тебе настільки очевидним, наочним, що подалі навіть не буде виникати питання, а на що орієнтуватись, а як вона має виглядати, і якого результату я прагну досягти. В тебе, як професійного майстра, сформується виключно твоя індивідуальна точка зору і твоя система цінностей і ідеалів у даному ремеслі. Тобі вже не буде необхідності ні з ким ні в кого питати поради, не орієнтуватись на кого-небудь, оскільки ти будеш твердо відчувати і розуміти, що те, що я роблю правильно, те, що я роблю, подобається мені в першу чергу, те, що я роблю, подобається людям, які мене оточують, і в моїй системі цінностей це гарний виріб, оскільки я отримую цього задоволення. Зробити погано ти фізично не зможеш, тому що ти така людина, ти не зможеш зробити погано. Це відчувається і це видно, і тут жодних питань не може виникнути. Тому просто не бійся, спробуй, і в тебе обов'язково все вийде. Бо як підтвердження цього, я можу тобі сказати, що ось таку об'ємну фігуру з лакованої шкіри я жодного разу в житті не робив. І це мій перший взірець. І якщо б для тебе не потрібно б його робити було, то він би і не з'явився на світ. А так в мене з'явився досвід, і я впевнений, що в тебе вийде навіть краще. Все. Далі я пішов фарбувати, а тобі дякую за увагу.